Юрист-економіст, а нині очільник депутатського корпусу. Вперше у нашій студії голова обласної ради Микола Лукашук. Це програма «Грані». Мене звати Оксана Марченко. Вітаю. Гроші на будівництво дали, ліки діабетикам купили, звернення до Верховної Ради написали. Сьогоднішнє сесійні рішення. Рішення прийнято, дякую. Півроку на посаді. Що встиг за цей час зробити голова облради? З ким подружитися? А з ким посваритися? Я раніше не був в політиці. Для мене це нове. Як відпочиває? Скільки часу проводить із родиною? Та що любить готувати? Інтерв'ю про особисте. Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, сьогодні у студії «Грани». Я вас вітаю. Дякую за запрошення. Пане Миколу, хочу почати із актуального, із гарячого. Сьогодні була сесія обласної ради. Розкажіть, як вона пройшла? Ну, вона пройшла чудово. Сьогодні було розглянуто багато питань. Одне з ключових питань – це ми надали право нашим героям, учасникам АТО безкоштовно відвідувати музеї, театри, відвідувати Діораму, відвідувати музей АТО. Ми сьогодні рішенням сесії створили два ландшафтних парки, виділили природно-заповідний фонд, якого у нас, на мою думку, зараз недостатньо. Ми затвердили рішення, які були в межсесійний період. Ми зняли деякі програми, які вже втратили свою чинність, тобто програми, які діяли там до 2020 року, і пропрацювали питання щодо виділення коштів на ряд інших соціальних програм. Я можу вас доповнити. Наші журналісти були на сесії, ми вже привезли звідти матеріал, у мене є інформація. На Дніпропетровщині побудують з десяток амбулаторій. Мова йде про медзаклади у селах. Так вирішили депутати на сесії обласної ради. Також народні обранці виділили більше 9 мільйонів на проєкт ремонту усіх відділень лікарні Мечникова. А ще 42 мільйони для надання безкоштовних ліків хворим на діабет. Окрім цього, говорили про створення заповідників. В регіоні з'являться два нових ландшафтних парки у Юр'ївському районі. Обговорили і реконструкцію аеропорту у Кривому Розі. Отож, розкажіть про нові будівництва та реконструкції. Сьогодні ви спрямували бюджетні гроші на друге півріччя 2021-го. Розкажіть, куди, на що підуть? Давайте, якщо ми почнемо, ви вже сказали про аеропорти, я скажу про такі цікаві інфраструктурні проекти. В області планується зробити реконструкцію двох аеропортів. Це аеропорт в місті Дніпрі, в тому числі не тільки термінал, який буде приймати, обслуговувати людей, а в тому числі і злітно-посадочну смугу. Планується, що на протязі двох років це буде побудовано. Для розуміння, коли проходить реставрація і реконструкція злітної смуги, то це фактично рів глибиною 9 метрів, який заповнюється по технології для того, щоб можна було з міста Дніпропетровська полетіти в будь-яку країну, і ми могли приймати тут сучасні літаки. А не треба літати, наприклад, там десь до Києва, тільки з Києва там подорожувати в інші. Коли ми кажемо про реконструкцію аеропорту міста Кривий Ріг, то фактично він повинен бути закрити потреби Кривого Рогу Криворізького району, це майже 800 тисяч людей, і в тому числі частково закрити потреби міста Кропивниць, тому що в Кропивницькому немає свого аеропорту. І сьогодні щодо Кривого Рогу було прийнято якесь рішення. Розкажіть про це детальніше. Ви виділили кошти на реконструкцію? Ми виділили кошти на проектно-кошторисну документацію по аеропорту. Ми очікуємо, коли воно буде готово. Ми будемо на вже наступних сесіях розглядати питання, коли буде інформація про перевиконання бюджету цього року. Тоді ми вже будемо спрямовувати ці кошти на побудову цієї інфраструктури. Зрозуміло. Сьогодні також виділили додаткові кошти з бюджету на ліки хворим на діабет. Розкажіть, як взагалі ситуація із фінансуванням препаратів хворим не лише на діабет, але й інших? Дивіться, ми вважаємо, що така лікарня Мечникова, яка є у нас в області, це повинна бути зразкова обласна лікарня. А якщо ми беремо, це лікарня Мечникова, це лікарня дитяча, яка є тут на Космічній, і ми всіляко, як депутати, підтримуємо ті пропозиції, які нам надають ці головні лікарі, в тому числі по фінансуванню на ліки. Тобто це була їхня ініціатива? Вони звертаються до нас з тою проблематикою, яка є. Ми виділяємо кошти, воно все проходить наступним чином. Заходить звернення, ми це звернення направляємо на бюджетну комісію. Бюджетна комісія депутатська розглядає це питання, виносить рішення. А якщо це рішення підтримано, я як голова підписую
розпорядження, яке починає діяти одразу, а потім це розпорядження затверджується на сесії. Дякую вам. Ще одне сьогоднішнє рішення – безкоштовні театри для бійців та їхніх родин. Ви вже про це сказали. Чи будуть іще пільги для цих категорій? Чи плануються? Дивіться, плануються, звісно, пільги. Коли приїжджав президент Зеленський, ми його зустрічали, ми дивилися ряд інфраструктурних проєктів, які зараз будуються в програмі «Велике будівництво», в тому числі за співфінансуванням з обласного бюджету. І в тому числі президент відвідав музей АТО, в якому переглянув те, що тут зробили. І це послуговувало тим, що ми сьогодні надали ці льготи. І всі ініціативи, які є, у мене є радник Тетяна Губа, з позивним «Мамо», і багато бійців АТО знають, і ми всіляко підтримуємо всіх бійців АТО. Угу. Що ж, дякую вам за роз'яснення. Пропоную перейти до наступного блоку. Давай. Поговоримо про вашу політичну діяльність. Учора було рівно півроку, як ви сіли у крісло очільника обласної ради. Дніпропетровська облрада голосувала за нового очільника наприкінці минулого року, 16 грудня. Той сесійний день тривав з 11 ранку і аж до самого вечора. На посаду голови висунувся лише один кандидат – Микола Лукашук від партії «Слуга народу». Його підтримали 95 депутатів, також обрали двох заступників. Ними стали Геннадій Гуфман від опозиційної платформи «За життя» та Ігор Каширін від пропозиції. Окрім кадрових рішень, того дня утворили також 7 фракцій і 120 депутатів. В інтерв'ю журналістам Микола Лукашук сказав, що впевнений, проблем із депутатським корпусом не буде. Я раніше не був в політиці, для мене це нове, але якщо ви бачите, у нас є конструктив, то ми впевнені, що все буде добре. Головне складне питання – це питання про затвердження бюджету. Пропрацюємо, законність, відкритість. І прозорість. І прозорість. Пане Миколо, ви на посаді півроку. Що вдалося за цей час зробити? Ну, дивіться, по-перше, у мене потужна команда. На сьогоднішній день фракція «Слуги народу» – це 30 депутатів, які увійшли до обласної ради. Створена фракція, вона найбільша фракція не тільки в нашій облраді, а й у всій Україні. Це перше. Друге, коли відбувалося там 16 числа пленарна сесія, дійсно, за мене проголосувало 95 депутатів. Що було зроблено за ці півроки? Ну, по-перше, ми з обласною державною адміністрацією уважно пропрацювали бюджет. За рахунок це було тиждень тривало, тому що наступна сесія у нас була 23-12. І за результатами ми затвердили бюджет. Він був трошки більше, ніж 9 мільярдів. З них бюджет розвитку складав 1,6 мільярди. Причому та інформація, яка подавалася ще станом на 8-12, коли ми склали всі присягу, очікувався бюджет розвитку приблизно десь 800 мільйонів. Завдяки чому, я можу повідомити, президент призначив головою обласної державної адміністрації Різниченка, він професійний менеджер. Скажу так, цей тиждень був з 16 по 23, не то що там потужний, ми закінчували працювати десь о 9-й. Спільно. Ну, як результат, потім ми вийшли в сесійну залу, був наданий бюджет, який був затверджений, і там було понад 100 голосів. Такого голосування у нас не було, фактично, як мені доповідав апарат, десь 4 роки. Угу. Розкажіть, що є у планах у вас? Такого грандіозного. З грандіозного, ну, по-перше, давайте так, сучасна область – це сучасна інфраструктура. У нас дуже багато проблем з водою, з постачанням води. Частково ми ці питання вже вирішили, частково вирішимо, але слід розуміти, що неможливо там за півроку або за там невеличкий термін часу рішити ті проблеми, які накопичувалися роками. Це перше. Друге питання – це те, на чому зараз ми хочемо зосередитися – це ремонт доріг. Давайте, ми всі їздимо. Да, у нас великі дороги завдяки програмі «Велике будівництво президента». Вони всі майже капітально відремонтовані. Зараз ми плануємо до 30-річчя незалежності завершити дорогу на Київ. Н-31. Зараз відбувається ремонт дороги, який фактично, ну, частково там більше ніж 200 кілометрів проходить по нашій області. Це дорога Західа на Схід. Це повинна дорога більше 1400 кілометрів, яка фактично зшиває Україну. Угу.
І також ми плануємо відремонтувати велику кількість доріг, скажімо так, місцевого значення. І, напевно, це головне, на чому ми зараз зосередились. Окрім цього, приділяється велика увага ще двом речам – це спортивній інфраструктурі і медицині. Коли ми планували, хто які з депутатами війдуть, «Слуга народу» очолив комісію по медицині, представник від «Слуги народу» очолив комісію по науці, освіті, соціальному захисту. Як ви бачите, результати, в тому числі, це і підтримка вже воїнів АТО, і інша підтримка – соціально незахищені верстам населення. З потужних проєктів, те, що зараз реалізується, наприклад, в Кривому Розі по спортивній інфраструктурі реалізується побудова сучасного стадіону «Металург», який дозволить приймати 4-го рівня категорії УЄФА матчі. Це стадіон «Спартак», який буде приймати 1-2 лігу. Коли ми кажемо про Дніпропетровськ, завершено вже будівництво, і президент, коли приїжджав на тому тижні, відкрив ці олімпійські резерви. Там було багато присутніх олімпійських чемпіонів. Ну, коли вони побачили олімпійські резерви, які є в місті Дніпрі на сьогоднішній день, вони сказали, такого навіть немає в жодному місті нашої країни. І президент, і всі поважні гості були здивовані тим рівнем інфраструктури і тим стадіоном, який зараз побудований у Дніпрі. Ми виділили гроші на побудову водоводів, тому що це глибинниха. Тому що, дивіться, я раніше не знав до обрання головою про те, що у нас є в області такі проблеми, що є місця, де взагалі нема водопостачання. А я думаю, що на наступний рік ми будемо ще більше з депутатами пропрацьовувати питання про виділення коштів на те, щоб вода була доступна у всіх. І всі їздили по гарним дорогам. Що ж, дякую вам. Ви говорили про те, що збільшився у вас бюджет розвитку суттєво. Бачимо, що справді збільшується, але усі ми розуміємо, що все одно є галузі, які потребують більше уваги. На вашу думку, які це? І чому? Дивіться, які галузі? Ну, я вже про це казав, це питання водопостачання. З чим ми стикнулись? Ми стикнулись з тим, що перед Новим роком, десь 27 числа, планувалося відключення електропостачання на Аульському водоводі, який забезпечує фактично водою місто Кам'янське, частково місто Дніпро. Для розуміння, у нас на сьогоднішній день 3 мільйона 170 тисяч мешканців нашої області. Це фактично 5%, які мешкає в Україні населення. З них даний водовід обслуговує десь 1 300 000 абонентів, тобто 1 300 000 людей. Якщо це підприємство зупиняється, то у нас фактично 1 300 000 людей залишається без води. Ми провели діалог з ДТЕКом, випрацювали там дорожню карту, і питання водовідключення було вирішено. І всі люди на нових залишилися з водою. Зараз така ж проблема за ці півроку була Дніпро-Західний Донбас в місті Павлоград, Тернівка, Синельниково. Там не вдалося вирішити це питання прямо так зразу, але ми звернулися до прем'єр-міністра, ми звернулися до президента, урегулювали питання з цим державним підприємством, і там 300 тисяч людей знову отримали водопостачання. Хочу поговорити ще про одне. У Дніпрі кілька тижнів тому пройшов форум Ukraine Invest Talks Дніпро. Ви були на цьому заході. Про що і з ким говорили, і про що вдалося домовитися? Дивіться, ну це був чудовий захід. Я вдячний в цьому. Цей захід організовував пан Філатов, як мер міста Дніпра. На цей захід, таких західів планується 5 в Україні. В Дніпрі був перший. На ньому був присутній прем'єр-міністр, на ньому було 9 міністрів Кабінету міністрів присутні, на ньому були присутні інвестори не тільки Дніпропетровського регіону, а й інших регіонів, такі потужні. І Тігіпко там був, і пан Ярославський був, і багато-багато було потужних підприємств, представники і ArcelorMittal, і Metinvest, і інших великих компаній, які працюють не тільки в нашому регіоні. Я представляв там область. Розповідав, що таке Дніпропетровська область, що це область, яка перша в Україні. Чому? Ну, по-перше, у нас більше ніж 5% населення. По-друге, ми фактично генеруємо 10% ВВП України. Для розуміння, не одна область такого обсягу податків в державний бюджет не сплачує. Ми потужна.
область. Ми дуже потужна. І коли я представляв нашу область і представляв, які у нас є інструменти, які можуть допомогти інвесторам вкладати сюди кошти, я розповідав про об'єкти малої і великої приватизації. Наприклад, вам приведу приклад. В нашій області є декілька підприємств, які експортують свою продукцію в інші країни. Звідки надходить скло? Для розуміння, ринок цього скла складає понад 100 мільйонів доларів. Причому в Україні скло деяких марок не виробляється. Будь ласка, заходьте, вкладайте гроші, виробляйте, отримуйте ринок збиту більше ніж 100 мільйонів доларів на рік. Я більше скажу, оцей форум, саме Ukraine Invest Talks, це він перший із цілої низки, і його провели саме в Дніпрі, тому що ми краще. Тому що не краще. Я так розумію, на форумі ви спілкувалися із мером Дніпра Борисом Філатовим. Він там також був присутній. Хочу вас запитати, які зараз у вас стосунки міськради і облради, мерії облради, все-таки, тому що ми пам'ятаємо, попередні ваші колеги все-таки були різні історії, навіть конфлікти. Що скажете на це? Дивіться, я вважаю, що координація сил обласних депутатів, мерів міст, в тому числі, коли ми кажемо про таке потужне місто, як Дніпро, то ці зусилля будуть йти тільки на користь мешканцям нашої області. Наприклад, ми вже спільно розглядали питання, відносини чудові. Я був запрошений як голова обласної ради на цей інвестиційний форум. Дійсно, це така велика заслуга, що форум відбувся у Дніпрі. Я ще раз кажу, що ми дійсно наша область найкраща, номер один, за багатьма показниками. По-друге, ми вже розглядали спільну програму про те, щоб побудувати з Дніпра у Підгородні лінію, залучити, придбати туди сучасний електротранспорт, для того, щоб мешканці міста Дніпра могли, наприклад, добиратися в Підгородні, в тому числі у літній період, вільно, щоб всі соціально незахищені верстви населення могли користуватись безкоштовно або з, скажімо так, з мінімальною платою цим транспортом. Дивіться, побудувати це силами Дніпра одним неможливо. Побудувати це бюджетом Підгороднього, в якого там бюджет розвитку 10 мільйонів на рік взагалі неможливо. Це можливо, коли є консолідовані зусилля обласної ради і мера. Ви говорили журналістам, що раніше не були у політиці. Чим займалися до того, як стали головою облради, і з якої сфери пішли? Я прийшов з сфери антикризових керуючих. Я очолював Національну асоціацію арбітражних керуючих України. Національних асоціацій фактично у нас 4. Якщо ми кажемо, це Національна асоціація адвокатів, яка об'єднує між собою понад 60 тисяч адвокатів. Це асоціація приватних виконавців. І це асоціація антикризових керуючих, яку я очолював, і це нотаріальна палата. Ось 4 цих організації, Національну асоціацію арбітражних керуючих, я очолював як голова асоціації. Чому прийшов в політику? Дивіться, я мешкаю в Дніпропетровській області. Я хочу змінити нашу область на краще, і я бачу, що така можливість у нас є. Політична система досить бюрократична і консервативна. Чи хотіли б ви її змінити? Дивіться, ми вже її міняємо. По-перше, ми зробили більш прозорі деякі речі в обласній раді. По-друге, ми, скажімо так, нашою фракцією провели консультації з іншими фракціями про те, що повинні дотримуватися, скажімо так, високої політичної культури. І виходити, по-перше, не з політичних інтересів тої чи іної політичної сили, а з інтересів нашої області. Як результат, ви бачите на табло, чому. Я знаю, що в минулих, скажімо, скликаннях голосування було 61, 63, 65 голосів. На сьогоднішній день, коли ми голосуємо, у нас депутатський корпус підтримує ініціативи, які ми даємо, і вони заходять в сесійному залі більше ніж 90 голосів. Тобто ті ініціативи, які йдуть знизу від депутатів там, міста Дніпра, міста Криворога, міста Нікополя там, або Павлограда, вони приходять до нас як до обласних депутатів. Ми розглядаємо ці програми, і вони знаходять відклик і затверджуються радою.
А чи не боїтеся ви, що ця система вас якось зламає? Бюрократично, дивіться, консервативно. Я думаю, що вона не зламає, але десь 2-3 тижні після того, як я був обраний, в зв'язку з тим, що таке було шалене навантаження, коли ми готували там проєкт бюджету, коли ми готували там деякі інші питання, то так, було цікаво, як воно все трошки по-іншому працює, тому що в бізнесі ти можеш прийняти будь-яке рішення, а тут тобі потрібно це рішення спочатку направити до депутатської комісії, комісія повинна працювати, апарат обласної ради повинен дати якісь там висновки, проекти, вони проговорюються, і тільки після того вони заходять до мене, а я формую порядок денний, після цього відбувається президіум, і тільки після цього це питання надходить до сесійної зали. Зрозуміло, що це такий дуже великий потужний шлях, і коли ми кажемо про те, що у нас відбувається голосування і за якесь рішення, наприклад, там за рішення підтримати ту чи іну ініціативу, да, виділити кошти там, наприклад, медикам або виділити кошти на закупівлю там автобусів, які потім ми вже купили 26 автобусів, передали в територіальні громади, щоб дітки їздили на оновленому транспорті. То з цим стоїть велика робота, коли ми з депутатами ці всі питання проговорюємо, щоб вони в залі голосували, і воно все проходило так гладенько і швидко. Отак ми плавно перейшли на розмову про особисте. У наступній частині програми пропоную більш детально проговорити про це, і у вас більш детально про все попитаю. Готові? Готовий. Отож, почати хочу із соцмереж, бо саме звідти, коли ми готувалися, ми брали інформацію про вас, про ваше життя. Ви досить активні у Фейсбуці. Розкажіть, публікації ви пишете самі чи вам допомагають? Дивіться, в мене є дві сторінки. Одна сторінка як політичного діяча, на ній невелика кількість ще людей, які підписалися, і моя особиста сторінка. Все, що стосується особистої сторінки, пишу я сам. Все, що стосується політичної моєї роботи, але там інформації, напевно, менше, то там мені допомагають готувати матеріали. Угу. У вас багато публікацій про спорт. Змагання, привітання з перемогами, відкриття спортивних об'єктів. Ви захоплюєтеся спортом? Дивіться, я раніше, я майже весь час, все своє життя займався спортом. Коли був обраний депутатом, обраний головою, у нас така цікава була подія. Мені прийшли і сказали про те, що у нас отримана там перша путівка на Олімпійські ігри Ярослава Могучих, наша легкоатлетка, там виграла змагання, отримала путівку на Олімпійські. Я кажу, чим ми можемо цю спортсменку нагородити? Він каже, ну ми можемо їй вручити годинник обласної ради і дати грамоту, відзнаку. Я кажу, дивіться, ну молода дівчина, все життя займається спортом. Ну яка їй грамота? Ну це чудово. Це повинно бути, тому що грамота, там є порядок про грамоти, грамота може вручатись тільки раз на 5 років і таке інше. Ну, кажу, може ми її чимось відзначимо? І була перша комісія, яку я відвідав депутатську, це була спортивна комісія, на якій ми тут же розглянули питання, і всі депутати підтримали про те, щоб наші спортсмени, які вийшли на Олімпіаду і, ну, скажімо так, отримують якісь там міста, щоб ми могли їх нагородити, і ми затвердили з бюджету 3 мільйони гривень на їх нагороди. Тому що я вважаю, що це більш краще, ніж вручити там спортсменам просто грамоту. Раніше я займався боксом, потім я займався кросфітом, навіть підтримував одну з там з Федерації кросфіту міста Кривого Рогу. Ну а зараз в мене нема часу займатися спортом, але ви я планую. Що ви бігаєте? Бігаю. Якщо я не буду бігати, то на мою думку, спорт це те, що, ну, по-перше, знімає стрес і дозволяє побути наодинці в себе в голові. Як часто випадає шанс побігати? По-різному буває. Раніше в мене було дуже багато відряджень, і спланувати, скажімо так, регулярне там заняття спортом було неможливо, але я завжди в машину кидав спортивну сумку, і, наприклад, коли там приїхав до Києва чи приїхав там в інше місто, ти розумієш, що в тебе там до 9 там є час, скажімо так, дуже рано там просипаюсь, і там півгодинки, годинку можна позайматися спортом. Зараз я думаю, що я спробую, напевно, скажімо так, займатися більш регулярно, але не можу сказати,
Чи вдасться це з тим ритмом і графіком, який існує на сьогоднішній день? Ми про це запитаємо у вас наступного разу, обов'язково, коли будете у нас в студії. Розкажіть про свій робочий ритм. Я знаю, що як тільки ви прийшли на посаду, у вас був такий напружений період, особливо перші два тижні. Розкажіть, як це було? Як це було, дивіться, робота починається десь приблизно о 9 годині, до 10 години йде розпис документів. Іноді цей розпис документів, якщо я був відряджений, йде десь до і 11, тому що коли ми кажемо про ту кількість звернень і проєктів документів, які надходять від обласної державної адміністрації і від депутатів, то слід розуміти, що це не одна папка, це може 5-6 папок, і вони кожен день надходять, апарат їх готує. Ми розписуємо їх на управління і розписуємо їх на депутатські комісії. Потім депутатські комісії готують проекти рішень разом з апаратом, і вони попадають в порядок даної сесії. Приблизно робочий день завершується десь о 7 годині. Чому? Тому що є протокольні заходи. Коли протокольний захід, він може розпочатись там і дуже зранку, і завершити дуже пізно. І дивіться, я знаю, що деякі там установи в зв'язку з пандемією там не приймали людей. Дніпропетровська обласна рада відкрита. Ми сформували там не так, як у голови прийом там раз там на тиждень чи раз на місяць. Будь ласка, якщо хтось звернувся, на сайті є електронна пошта, записався і фактично на тому ж тижні попав до мене на прийом, його питання розглянуто. Скажіть, будь ласка, напружений графік дається в знаки? Дається. Раніше у мене було бажання, скажімо так, на вихідних, ну так, поспати трошки більше, але вже не дається, вже такий ритм, що ти хоч не хочеш, там о 6-й, там о 5-7-й, ти вже встаєш і береш планшет і починаєш дивитися якісь документи. Потім ловишся на мислі про те, що сьогодні субота, але мозок ще працює. Я так розумію, зараз вже стало трохи легше, ніж як на початку було, тому що як-не-як людина звикає до будь-якого режиму і все-таки стає легше. Ну, по-перше, вже напрацьована комунікація з депутатським корпусом, зі всіма, це перше. Друге, ми, скажімо так, організували, наскільки можливо, потужну роботу апарата Дніпропетровської обласної ради. І це вдається вже до ознаки. Чому? Тому що, скажімо так, найкоротший термін проходження документів, підготовки документів, будь-яких обговорень, будь-яких ініціатив. І в цьому плані вже стає трошечки легше. Скажіть, чи вдається знайти стільки часу для родини, скільки хотілося б? Ні, не вдається. І я розумію, що коли я йшов депутатом, що, ну, напевно, у всього є своя ціна. І ціна цієї роботи – це те, що ти ж трошечки менше можеш проводити свого часу з родиною. Мабуть, не трошечки, а значно. Значно, да, тому що ти розумієш, що є субота, неділя, але телефон завжди ввімкнений, і будь-яка подія, у нас комунікація зі всіми службами, і з МЧСом, і з правоохоронними органами, і будь-яка подія, що відбувається в області, ти завжди на телефоні, можеш відреагувати. Зрозуміло, що добре, що в нашій області таких подій, скажімо так, не дуже багато, це дуже добре, але іноді питання виникають, і ти повинен на ці питання реагувати будь-який час, не кажучи про те, що вибачте мене, тільки в понеділок почнеться робочий день. Ти реагуєш, якщо це субота, значить субота, якщо неділя, значить неділя. У вас ще є домашні улюбленці, такса. Є, да. Розкажіть, як звати? Звати її Джесіка. Раніше в мене, коли я був ще дитиною, також була собака, боксер така. Але ми не планували заводити таксу, але десь там 2 роки тому прибилося щеня. Моя родина розклеїла там по вулиці оголошення про те, що ми знайшли таку собаку. За 2 тижні ніхто не звернувся, і діти прийшли до мене і сказали: «Папа, можна буде вона жити з нами». Ну, ми так з дружиною порадилися, і після цього у нас з'явилася такса. У вас 2 дітей? Ні, в мене 3 дітей. Троє. Хлопчик, дівчинка, хто? В мене дівчинка Катерина, їй 12 років. Угу. В мене син Іван, йому 5 років. І в мене син Нікіта, якому скоро буде 3 місяці. Ой, зовсім маленький. Зовсім маленький, так. Да. Так, ще в мене одне запитання було про вашу Джесіку. Такси дуже активні. Тварини, це точно. Вона у вас чемна собака чи все-таки пустотлива? Ні, шкідлива. Шкідлива? Так.
Добре, розкажіть, як ви проводите вільний час? Ми коли готувалися до ефіру, на вашій сторінці у Фейсбуці бачили ваші фотографії і з відпочинку дайвінгом, і на природі з мангалом. От як все-таки любите відпочивати? Дивіться, дайвінг це було, напевно, вже роки три тому. Коли ми кажемо про сьогоднішній день, 90% – це прогулянки по парку, і 10% – коли є натхнення, то тоді я запрошую брата або там близьких друзів, і ми банально жаримо м'ясо, їмо. Любите готувати? Люблю. Що саме? М'ясо і рибу. Ну, напевно, краща риба – це м'ясо, тому готую м'ясо. Яка коронна страва може у вас? Ну, яка коронна? Ну, напевно, стейки. У мене є ще кілька запитань, пропоную поставити їх бліцом. Коротко і з вашими короткими коментарями. Готові? Ну, давайте, спробуємо. Дніпро чи Кривий Ріг, ви там народились? Дніпропетровська область. Улюблена країна для відпочинку? Україна. Ви захоплюєтеся читанням, яку книгу повинен прочитати кожен? Дуже багато книг, зараз я спробую сформулювати з останніх. Ну, останнім часом, вибачайте, це вже не бліц, останнім часом більше читаю про політику, але я думаю, що три товариша. Зараз ви голова облради. Куди далі? Може, в Київ? Буде видно. Соцмережі для вас – це особисто чи таке собі промо ваших проєктів? Добрання було особисте, на сьогоднішній день це частково особисте і частково промо, тому що воно дозволяє більш оперативно розуміти, що відбувається в регіоні. Що ж, дякую вам за бліц і за таке насичене інтерв'ю про роботу та особисте. Сьогодні говорили із очільником Дніпропетровської обласної ради Миколою Лукашуком. Переходьте до нашої студії ще. Дякую. А ми продовжуємо відкривати нові грані нашого з вами життя. Цієї п'ятниці поговоримо про підлітків, хуліганство, краші та агресія, звідки з'являються та як цьому зарадити. Також торкнемося теми дитячих комплексів, як невпевненість в собі у підлітковому віці потім впливає на доросле життя. А ще обговоримо те, як діти створюють собі кумирів і чи може це стати проблемою. Побачимося у п'ятницю о 19:00.